Містере Путін, в Україні немає громадянської війни. Це ваша агресія. І немає громадянської війни у Криму. Це ваші солдати, які окупували мою країну. І немає громадянської війни у Сирії. Це ваші літаки скидають бомби на мирне населення Сирії. Це демонстрація того, що ми з росіянами живемо в абсолютно різних світах.